Уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба потрапив у ДТП. Зараз чиновник у реанімації у важкому стані. Постраждали також двоє його синів. Один із них теж у реанімації. На відео з камер спостереження видно, як машина, якою керував Кулеба, виїхала на перехрестя на червоне світло. За даними МВС, аварія сталася в селищі Чабанина, Київщині. В авто уповноваженого врізався мікроавтобус «Фольксваген». Обидва водії зазнали тяжких травм.